Пані Наталі, з вами хочемо поговорити про те, хто все-таки буде відбудовувати Україну і чи готові до повернення до нашої держави біженці, які виїхали з початку великої війни. І, зокрема, що вам відомо про настрої українців у Польщі, адже це одна з тих країн, де чи не найбільше тих українців, які шукали притулок від бойових дій, чи вони вже визначилися, чи хочуть вони повертатися до нашої держави, чи, можливо, хочуть залишитися в Польщі або ж переїхати в іншу країну. Знаємо, що чимало українців якраз переїхали із Польщі до Німеччини. То розкажіть, будь ласка, про настрої українських біженців і їхню готовність повертатися до нашої держави. Справді, Польща прийняла спочатку війни найбільше українців, і зараз вона друга за кількістю українських біженців, Німеччина на першому місці. І ми в грудні 23-го року опитали українців, які живуть у Польщі, щоб з'ясувати їхні наміри щодо повернення. Близько половини українських біженців у Польщі кажуть, що хочуть повернутися додому. В різний час, хтось швидше, хтось пізніше, але приблизно половину хотіли би. Десь третина не визначилася, вони не можуть відповісти на це питання, вони не знають, що вони будуть робити далі. І приблизно 20% не хочуть повертатися в Україну. Тут важливо, що ці групи, які хочуть чи не хочуть повертатися, вони дуже різні за своїми характеристиками. І для України, для уряду це дуже важливо, тому що та група, яка хоче повертатись в Україну, це найстарша і найбідніша група. В них найнижчі доходи, в них найбільший вік. І, зрозуміло, через це вони і хочуть повертатися. Але, тобто, це не ті люди, які приїдуть і зможуть тут активно працювати або народжувати дітей. Якраз та група, яка не хоче повертатися, це наймолодша і найзаможніша група. В них найвищі доходи. Вони хочуть залишитися жити за кордоном. І ті, хто не визначилися, ми їх називаємо мами з дітьми шкільного віку, це жінки 30-39, у яких є діти, які вчаться в школі. Вони не можуть поки що прийняти рішення, що їм робити, вони постійно вагаються. І великою мірою саме тому, що вони думають вже про майбутнє своїх дітей, де їм буде краще і де їх чекає якесь краще майбутнє в Україні чи за кордоном. Крім того, що ось ці такі соціальні характеристики, соціально-демографічні, про які я сказала, ми побачили дуже сильну різницю в культурних, скажімо, називаємо це, факторах. Ми вивчали такі питання, якою мовою спілкується людина, і питання її національної ідентичності. Так от в тій групі, яка декларує наміри повернутися, рівень національної ідентичності найвищий. І рівень гордості за свою країну найвищий. І це ці фактори є значимими, як ми кажемо, в дослідженнях статистично значимими для рішення залишатись за кордоном чи їхати в Україну. Так само для них основна мова спілкування українська. Та група, яка не хоче повертатися, у них найнижчий рівень національної ідентичності, найнижчий рівень гордості за Україну, і в них основна мова спілкування російська. Тобто такі нематеріальні фактори, вони так само впливають на те, як людина приймає рішення, де їй жити, і яким буде її майбутнє. Пані Наталія, цікаво, от ви згадували якраз, що не бажають повертатися в Україну, це наймолодші і найбагатші, то чим вони обґрунтовують свою позицію, чому все-таки можна часто почути, що навпаки молодше покоління готове якимось чином перебувати певний період за кордоном, щоб отримати, до прикладу, якісь знання, які потім будуть втілювати у відбудові України, а натомість ви ж говорите про те, що ці люди якраз хочуть залишитися там, в інших країнах. Чому так? Їм найпростіше адаптуватися, їм легше вивчити місцеву мову, або вони вже її знають, або вони знають англійську мову, якої може бути достатньо. Їм легше звикнути до якихось нових культурних норм, до нових соціальних норм. В них частіше, наприклад, нема свого житла в Києві, тобто вони жили в орендованому, так? І відповідно в них немає якоїсь такої прив'язки великої, як у старших людей, які хочуть в свій дім повернутися. Вони зараз бачать, напевно, кращі економічні можливості для себе, робочі можливості для себе в Європі. Як тут важливо, якщо буде відбуватися повоєнна відбудова, і вона дійсно буде
досить стрімка, ми отримуємо міжнародну допомогу, тут буде відбудовуватися чи відкриватися новий бізнес, то ці люди можуть змінити думку. Тобто це дослідження, як і будь-які інші, щодо намірів українців, і їх ніколи не можна сприймати як те, що люди визначилися, і так і буде. Думка постійно змінюється, там ледь не щодня, залежно від новин, які вони бачать, від ситуації на фронті і так далі. Тобто якщо вони побачать, для них в першу чергу це економічні можливості, працевлаштування на тих роботах, які їх цікавлять, з тим рівнем зарплат, які їх цікавлять. Якщо це буде ця можливість в Україні, я думаю, що частина з них повернеться. Пані Наталю, але в такому випадку, то що, можливо, мала би зробити держава України для повернення саме молодшого покоління? Що могла би запропонувати? Чи є в нас такі можливості? Поки що я не бачила і не чула, щоб розроблялись якісь стратегії чи документи, чи активно обговорювалися, як би мала виглядати ця стратегія із повернення українських біженців. На жаль, сподіваюся, це відбудеться найближчим часом. Що я бачу з того, що показує дослідження, найважливіше це зараз підтримувати постійний зв'язок з українцями за кордоном. І зараз не ділити їх там, оці хочуть повертатися, ці не хочуть. Просто всі громадяни України, які знаходяться за кордоном, і навіть ті, хто виїхали до повномасштабного вторгнення, трудові мігранти переважно, Україна має з ними підтримувати зв'язок, щоб це відчуття приналежності до своєї країни, відчуття, що я все ще громадянин України, в мене... Це не чужа мені країна, я частинка її, воно має залишатися. І поки воно залишається, доти залишається ймовірність, що в якийсь момент ці люди повернуться. Якщо ні, хтось не повернеться, вони можуть бути амбасадорами України за кордоном. І це теж важливо. І, на жаль, ця робота не робилася з 91-го року, ми дуже мало комунікували з нашою діаспорою. Ну, але якщо ми запізнились на 30 років, то, напевно, давайте почнемо прямо зараз це робити. Якщо більш практично, що це може бути? Так, ну, наприклад, саме просте це український контент, наприклад, фільми зарубіжні, чи мультфільми, чи якісь передачі, перекладені українською мовою, мають бути максимально доступні. Ну, наприклад, я на Нетфліксі дивлюся, дуже багато фільмів озвучені польською мовою, а українською в рази менше. Тобто це може бути одна із цілей нашої культурної політики. Давайте ми зробимо так, щоб людям, українцям за кордоном, україномовний контент був максимально доступний. Бо все-таки багато хто вже відмовляється від російськомовного контенту, не хоче показувати його дітям і так далі, але в них має бути якась альтернатива. Місцеві громади, так, в них є якісь свої канали спілкування, не знаю, чати в Вайбері, в Телеграмах, будь-де. Потрібно, щоб люди, навіть якщо вони виїхали за кордон, вони не почувалися чужими, вони теж мали якийсь голос, з ними можна обговорювати якісь питання, залучати, запитувати, ви живете в Європі, можливо, є щось таке, щоб ви могли порадити, як зробити тут, чи якусь експертизу принести. Тобто цей діалог, він надзвичайно важливий для того, щоб оце відчуття своєї ідентичності, воно не зникало або, й можливо, зростало, і люди знали, що їх тут чекають. Ну і друге, звичайно, це не створювати навмисне якихось перешкод, як останні рішення про невидачу паспортів чи не надання взагалі консульських послуг і так далі. Такі рішення, звичайно, дуже шкідливі, бо вони не створюють ніякого бажання якось асоціюватися з цією країною, жити в цій країні в майбутньому і так далі. Скажіть, будь ласка, якщо говорити, зокрема, про те, то хто буде відбудовувати Україну після завершення війни, чи дійсно ми можемо розраховувати саме на наших біженців, емігрантів, трудових мігрантів або ж представників діаспори, чи в цьому плані, можливо, доведеться залучати і так само трудових мігрантів з інших країн? Зараз Міністерство соціальної політики запропонувало стратегію демографічного розвитку, яка знаходиться на громадському обговоренні. Можна додавати свої коментарі, хто бажає. І в цій стратегії написано, якщо залучення українців за кордону не буде достатнім, чи повернення українців за кордону не буде достатнім, то нам доведеться вдаватись до активної міграційної політики, тобто залучення іноземців сюди як робочої сили. Ну, я б сказала, що це таке дуже обережне формулювання, тому що дослідники, які цією темою займаються, зокрема Інститут демографії, вони вже дуже чітко говорять, що якщо не буде, тобто
точно цього буде мало. Скільки, ну, от зараз є якісь оцінки, скільки людей повернеться. І навіть якщо брати найбільш оптимістичні оцінки, цього буде замало. І тут буде мало людей. І тому нам доведеться заохочувати і залучати людей з інших країн, іноземців, приїжджати сюди, працювати, будувати сім'ї, будувати своє життя в Україні. Без цього не обійтися. В першу чергу не тому, що ми би хотіли повернутися до якоїсь, не знаю, довоєнної цифри по кількості населення, чи там на 91-й рік на 52 мільйони. Справа не в кількості, а справа в тому, що структура населення дуже викривлена. Те, що називається демографічною пірамідою, воно зовсім вже давно не має форми піраміди. В нас старшого населення непропорційно багато, молодого непропорційно мало, і тому людей, які можуть працювати і відповідно наповнювати державний бюджет, їх менше, ніж потрібно видатків цього бюджету на всі інші категорії населення. Тобто нам потрібні будуть трудові мігранти для того, щоб були робочі руки, які би працювали і наповнювали бюджет. Пані Наталія, а на вашу думку, от ви згадували якраз про діалог держави і тих українців, які зараз перебувають за кордоном, от з огляду на це, наскільки держава наразі спроможна саме фінансово якимось чином підтримувати цю комунікацію? От ви також згадували про якісь фільми, про культурну таку своєрідну позицію від держави і відповідно утримання свідомості українців там за кордоном. Чи може держава це наразі робити, зважаючи на те, що війна триває? Я думаю, може. І питання не стільки в нестачі фінансування, звичайно, воно є, безумовно. Але мені здається, основне не в цьому, а основне якась інтелектуальна спроможність підійти до цього і бажання політичне, можливо, чи будь-яке інше, підійти до цього питання. Тобто навіть у того ж Мінкульту є якийсь бюджет, питання, на що він витрачається. Так? Його можна, можливо, ті гроші достатньо перерозподілити більш ефективно. Є багато речей, які можна залучити бізнес, наприклад, громадські організації і так далі. Тобто питання, в першу чергу, поки що немає розуміння, на що б ми могли витратити ці гроші. Ця вправа, це домашнє завдання не зроблене. Я весь час згадую початок 20-го століття, 100 років тому, коли спроби УНР, чергова спроба створити українську незалежну державу, і в них була дуже сильна політика культурної дипломатії. Тобто тоді, коли став Щедрик відомим на весь світ, це завдяки ним вони сформували хор і відправили його на гастролі в Америку, в Канаду, в Європу, щоб вони пропагували українське, да, в найкращому сенсі, і показували, що це не російське, це інша країна. І це мало колосальний ефект. Ми досі згадуємо цього Щедрика і весь світ, і Леонтовича ім'я відоме. То я не думаю, що в них на той момент було набагато більше грошей і ресурсів на це. Було просто розуміння, що можна зробити. Бо я сьогодні читаю в новинах, що іде пропозиція взагалі закрити Міністерство культури, і, ну, бо воно нам не потрібне. Ну, питання, як на мене, зараз у Міністерства культури роботи, ну, просто не порівняти, напевно, ну, в Міноборони тільки більше, так? Тобто те, що воно б мало робити, там просто величезна кількість роботи. Питання в тому, що, можливо, вона неякісно робиться, але закрити Мінкульт зараз, мені здається, це величезна помилка була б. Пані Наталі, ви згадали про демографічну стратегію, яку розробляє наше міністерство, чи точніше вже розробило, але ще можна внести туди якісь корективи. І, зокрема, стосовно ситуації з старінням населення, чи в цьому плані ви бачите якийсь вихід, ось окрім дійсно можливого повернення наших мігрантів або ж залучення іммігрантів з інших країн? Проблема з старінням населення і пов'язана з цим коротка тривалість життя, особливо серед чоловіків, поганий стан здоров'я, вона дуже складна і, на мій погляд, дуже швидко не вирішиться. Це навіть якби зараз не було війни, і ми могли б зусилля, ну нам не потрібно було б так багато зусиль на війну спрямовувати, це не те питання, яке можна швидко вирішити. Але важливо, що воно піднімається і хоча б якось в цю сторону починають думати про те, що давайте перестанемо зосереджуватись на лікуванні важких випадків і останніх стадій хвороби, а давайте думати про профілактику цих хвороб. Важливо, що ці кроки відбуваються. На це потрібно багато ресурсу, знову ж таки, інтелектуального, щоб зрозуміти, що робити, грошового ресурсу. Потрібно зміни в медичній системі. Але не тільки. Потрібно зміни в то
в тому, як люди ставляться до свого здоров'я, як вони ставляться до свого способу життя. Тобто цей здоровий спосіб життя, ну його ж неможливо змусити законом, так, написати закон, а тепер всі будуть жити здоровим способом життя. Це зміна способу мислення і розуміння, що це твоя відповідальність кожного з нас, і як ми ставимося до свого здоров'я. Це тривалий процес. Звичайно, чим раніше ми почнемо, тим швидше будуть якісь результати. Але я не дуже оптимістична щодо того, що дуже швидко вдасться збільшити тривалість життя в Україні і зменшити смертність. Натомість, чи бачите ви якісь можливості збільшення народжуваності в нашій державі? Адже знаємо, що Україна, на жаль, очолює антирейтинг щодо якраз народжуваності в світі. Тут, на жаль, я теж не дуже оптимістична, вибачайте за такі настрої, але так, ще до війни в нас була дуже низька народжуваність. Зараз з очевидних причин не йде мова про те, що вона буде підвищуватися. Чим це ускладнюється? Це тенденція не тільки нашої країни. Європа потерпає від того самого. Там дуже низький рівень народжуваності, хоча це набагато багатші країни, в них немає війни, в них набагато стабільніше життя, і люди не хочуть народжувати дітей. Тобто питання, знову ж таки, в якомусь способі мислення, і чому це стало соціальною нормою, культурною нормою, не мати дітей або мати одну дитину. Якщо ми рухаємося до такого розвиненої країни, в сторону розвиненого світу, то якраз він не показує приклад того, що там є нормою народжувати багато дітей. Тому в мене зараз, і я не знаю, в кого є, мені здається, ні в кого немає відповіді, що потрібно зробити. Звичайно, є якісь дуже прості кроки, які можна зробити. Це забезпечення достатньої кількості садочків, це забезпечення гнучкого графіку роботи для мам, які народжують, це більше залучення батьків у виховання дитини і рівномірне, наприклад, надання декретної відпустки для батька і для матері, і так далі. Тобто є кроки, які можна зробити не трошки покращити ситуацію, але на рівень навіть дві дитини на жінку в середньому, я думаю, що в найближче, не знаю, десятиліття чи кілька ми не зможемо вийти. Але чи є якісь можливість все-таки поновити населення в Україні? Знову ж таки, треба залучати мігрантів, але чи готове українське суспільство до прийняття тут дійсно людей з інших континентів чи іншої раси? Поки що не готове, так, якщо прямо відповідати. Якщо ви зайдете в Фейсбук під будь-яку новину або пост з цього приводу, то зразу все стає зрозумілим. Поки що немає такої розуміння, для чого і навіщо, і є таке вороже ставлення, що приїдуть чужі люди з іншою культурою, вони тут не потрібні, ми самі впораємося. Але в тому і суть, що не впораємося, так? І якраз коли ми обговорювали демографічну стратегію, бо я була в робочій групі з її розробки, ми говорили про це і написали про це стратегію, що перед тим, як робити будь-які дії за кордоном щодо того, щоб розповідати іноземцям, що сюди можна приїхати і мати якісь можливості для роботи, має бути проведена домашня робота. Ми маємо попрацювати дуже добре тут з місцевим населенням, щоб до того, щоб пояснити їм, а для чого це робиться, що це не є загроза, що вони не забирають наші робочі місця, навпаки, вони створюють нові. Чому ми не можемо обійтися без цієї норми, без цього заходу? І поки це не буде зроблено, і не буде от будь-які заміри суспільних настроїв не покажуть, що це вже є досить прийнятно для людей, вони не налаштовані вороже, і не буде, знаєте, як тоді в Санжарах прилетів літак з ковідом, і що там налаштовано, щоб це не було так, що літак прилітає з іноземцями і його там в аеропорту не випускають. Поки це не буде, взагалі ніяких рухів не можна робити щодо того, щоб почати масово видавати довгострокові візи, робочі візи іноземцям. Пані Наталія, а на вашу думку, наскільки це може бути довготривалим процесом, от саме ці пояснення, і знову ж таки, як держава повинна себе, можливо, в цьому процесі, про себе заявити, себе саме запропонувати? Тривалість залежить від зусиль, тобто якщо буде розроблена гарна комунікаційна політика, змістовна, розумна, і вона буде узгоджена між різними, не те, що гілками влади, а от всі, хто в цей процес залучені. Тобто не буде таке, що, не знаю, одне міністерство придумало і каже, от ми тепер комунікуємо так,
Але там вийшов народний депутат і щось сказав своє, вийшов міністр там з іншого міністерства і сказав щось своє. Тобто це має бути узгоджено. І якщо це буде, тобто дійсно гарні будуть знайдені повідомлення, як це обґрунтувати, чому це потрібно. Я думаю, що це можна відносно швидко зробити. Тобто це там через рік, через два настрої вже можуть змінитися дуже сильно. При тому, коли ми говоримо, що потрібно залучати мігрантів, і за оцінкою Інституту демографії, це 300 тисяч іноземців в рік, це величезна цифра, тобто люди тут ніколи такої кількості людей не бачили і не жили серед них. Це ж не таке, що в один день вони сіли, всі повантажили їх на літаки і тут вигрузили, так? Це ж буде поступовий процес. І оце планування цього процесу дуже важливе, що давайте, оце перша спроба там в цей регіон, адаптували, є програма адаптації, так, вони приїхали, вони вчать мову, вони залучаються на якісь культурні події і так далі, так, тоді наступна хвиля, тобто планування цього процесу є суперважливим для того, щоб він був успішним, а не якимось хаотичним. О, нам треба 100 тисяч людей протягом наступних півроку, незрозуміло, хто приїхав, незрозуміло для чого, незрозуміло, що вони вміють, знають, де вони будуть працювати. Ну, то якщо це буде неконтрольований процес, то він буде безуспішним.